Для обміну досвідом, ідеями та налагодження ефективної співпраці між спільнотами внутрішньопереміщених осіб у Чернівцях провели локальний форум. Учасники мали змогу встановити нові контакти, обговорити актуальні питання, проблеми ВПО та спільно шукати шляхи вирішення найнагальніших. Усі деталі – далі у випуску. У рамках проєкту посилення спільнот ВПО у західних та центральних областях України у Чернівцях організували локальний форум. Подібні зібрання проводять для обміну досвідом та налагодження потенційного партнерства. Під час обговорення учасники мали змогу обговорити актуальні питання та спільно шукати шляхи вирішення найнагальніших проблем. Локальний форум для спільнот – це одна з наших активностей в цьому році для того, щоб зібрати організації, громадські організації та ініціативні групи, з якими ми працюємо в межах нашого проєкту, з метою мережування, контактів. І загалом ми бачимо, основна мета полягає в тому, для того, щоб організації поспілкувалися з партнерськими організаціями, з донорськими організаціями, з представниками місцевої влади, змогли зрозуміти можливості одного, зрозуміти можливості співпраці подальшої, таким чином співпрацювати в межах області на локальному рівні і більш ефективно допомагати внутрішньопереміщеним особам, оскільки це основна мета нашого проєкту загалом. Наразі проєкт охоплює 14 областей України, забезпечуючи підтримку та розвиток спільнот, що працюють із ВПО. Проте організатори форуму відзначають і певні труднощі, з якими стикаються організації. В першу чергу це вигорання команд, тому що справді люди, які ініціативні і дуже багато на себе беруть, дуже багато проєктів реалізують, вони втрачають мотивацію до дії через те, що велике навантаження. Це одна з найпоширеніших проблем, тому що ми постійно з ними комунікуємо. Окрім того, це і брак експертності. Не всі мають експертність, наприклад, з бухгалтерії, яка потрібна для ведення правильного ведення громадської діяльності, бо громадська діяльність – це робота. Для вирішення цих проблем команда проєкту активно розвиває навчальний компонент. Завдяки цьому підходу спільноти та громадські організації – зможуть розвивати та підсилювати свої партнерські зв'язки з іншими організаціями по всій Україні. Тому ми намагаємося саме навчальним компонентом закрити їм ці потреби. Шукаємо в інших областях громадські організації, до яких могли би поїхати наші спільноти і вивчити їх досвід для того, щоб бути більш спроможнішими. Ми підшуковуємо навчання для того, щоб вони могли підсилити, один член підсилити всю команду або вся команда могла би пройти навчання. Допомагаємо з юридичним супроводом, з стратегуванням. Тому це досить обширна робота, яка потребує постійної комунікації з нашими спільнотами. У нас їх 12. Це громадські організації, ініціативні групи, які, ми сподіваємося, стануть дуже сильними інститутами громадянського суспільства завдяки багатьом, не лише нам, а багатьом партнерам, які з ними працюють. Юлія Калашнікова – засновниця громадської організації «Ми з України» у місті Сторожинець. Сама вона з Донбасу, утім, з 2014 року, з початку російської агресії проти України, знайшла прихисток на Буковині. Заснувавши організацію у 2019 році, разом з командою стала підтримкою для тих, хто у зв'язку з війною був змушений покинути рідну домівку. Ми намагалися вирішувати питання, пов'язане з внутрішнім переміщенням. Це створення фонду тимчасового житла, надання статусу дитини війни. А з 22-го року ми більше зробили напрямок роботи – це психосоціальна підтримка та психологічна допомога. Спочатку ВПО, а зараз ми надаємо такі послуги вже і місцевим мешканцям. Наразі у Сторожинецькій громаді приблизно 1000 внутрішньопереміщених осіб. У минулому 2023 році громадська організація «Ми з України» надала соціальні послуги орієнтовно 400 особам. Основна проблема всіх переселенців – це житло. Нема соціального житла, немає фонду тимчасового житла, практично нема діючих програм житлових, яких могли би ми приймати участь. Це перша проблема. Друга проблема – це саме психологічна допомога. Не всюди вона надається і є стигматизація у постраждалих єдиний, що це більше про хворобу психічну, тому люди не звертаються. Ми намагаємось подолати
цей стереотип. Ну, також є потреба в гуманітарній допомозі, особливо людям похилого віку і багатодітним сім'ям. Організатори локального форуму для спільнот переконані, разом можна знайти шляхи для вирішення актуальних проблем внутрішньопереміщених осіб та зміцнення соціальної сфери. Сподіваємося, що це буде мати дуже позитивний ефект в плані напрацювання ідей і якихось рішень для підтримки ВПО. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.